Багатодітна мати Марина чекає своєї черги за гуманітарною допомогою з 9 ранку. Нині автівка з продуктами приїхала до Костянтинівки. 2-3 рази на місяць, як дають, як дзвонять, приїжджаємо, отримуємо. У місті продуктові набори видають по буднях до 400 пакетів на день. Це багатодітні родини, родини, які опинилися у тяжкому стані, у скрутному становищі на даний час. Це родини, в яких є діти-інваліди, родини-опікуни, це чорнобильці, це пенсіонери, це учасники бойових дій. Та багато-багато таких категорій, які на даний час дуже вразливі та не мають змоги придбати собі якісь там продукти. А тут на фабриці в Дніпрі ці набори збирають. Тонни круп, консервів, фруктів, солодощів та інших продуктів сортують та пакують працівники фабрики. Неурядова організація World Central Kitchen працює в Україні з перших днів повномасштабного вторгнення. Коли ми готувалися до цієї місії, у нас були деякі плани, це було 15 тисяч наборів продуктових на тиждень. Зараз у нас вже є в планах 15 тисяч наборів на день або більше, тому що ми день від дня працюємо над тим, щоб ефективно зростати. Пакунки везуть до сіл та міст Дніпропетровщини, Донеччини, Запорізької області, Миколаївської, Полтавської, Кіровоградської, інших. Задіяні у роботі близько 100 людей – пакувальники, сортувальники, вантажники тощо. Один такий набір важить 13 кілограмів. Ми маємо свіжі яйця, молоко, хліб, одна консерва, кукурудза, боби, рибна, суміш пластиків, свіжі фрукти, макарони, я це не знаю, це крупа, соняшникова олія. Продукти закуповують в Європі та Україні. Міжнародний фонд World Central Kitchen дуже багато грошей витрачає на те, щоб закуповувати ті продукти харчування. Наш відділ логістики займається координуванням, доставкою, і ми просто пакуємо це тут. За місяць роботи фабрики в Дніпрі зібрали 180 тисяч продуктових наборів. Нагадаємо, World Central Kitchen – неурядовий міжнародний гуманітарний фонд, який фінансується людьми зі всього світу. Анастасія Галасюк, Микита Соломко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Дніпро.